Всім доброго дня. Прийшов на дачу позагортати листя. Тут у мене ще з осені не загорнуто, вже травичка проростає. Тут собі горнув і ось таке діло знайшов. Ще його не зачіпав. Годинник. Я поки не знаю, який то. Я ще не перевертав. А, ясно. Маденчина. Та як все. Якщо маденчина, то там всередині батарейка. Простий годинник. Ось така знахідка під час гортання того листя. Але приємно, коли таке знаходиться. Хтось в мене гуляв, гриби, видимо, збирав, загубив. До нових відео!